30-та сесія Славутської районної ради проходила за участю керівництва райдержадміністрації та райради, начальників управлінь, відділів, депутатів обласної ради, сільських голів Славутщини, керівників установ та організацій району. Поряд із нагальними питаннями для Славутської громади було винесено рішення про погодження розміщення реакторної установки ВВР-1000 блоків 3-4 ХС. У 2011 році в ході громадських слухань славучани погодили будівництво нових блоків сусідньої Хмельницької атомної станції. Депутати Славутської райради заслухали доповідь заступника головного інженера з нових блоків ХС Геннадія Самосія про відкориговані матеріали техніко-економічного обґрунтування. Була надана повна інформація щодо проекту 3-го та 4-го блоків, вказано на ряд переваг будівництва в рамках існуючих будівельних конструкцій. Значна частина будівельних конструкцій вже змонтована. І на цьому місці строїти другий блок з другою реакторною установкою – це великі затрати. І, на мою думку, на думку наших фахівців, це недоцільно викинути такий обсяг грошей. Тобто, дивіться, будівельна частина третього блоку добудована на 75%. Це практично більша половина вже зроблена. Четвертий блок – на 28%. Маємо велику кількість обладнання, яке було поставлено для будівництва 3-го та 4-го блоку. Провели ми з своїми спеціалістами провели велику роботу, обстежили це обладнання, систематизували його, законсервували. Значна кількість обладнання не пройшло нашого обстеження, і ми змушені були його викинути з переліку обладнання, яке може бути далі реалізовано в цьому проєкті. Але основне обладнання, наприклад, у нас є 4-5 теплообмінників, які вартують один на даний час 2 мільйона. Тобто, розумієте, тільки на одних теплообмінниках ми економимо 10 мільйонів доларів. Київським інститутом енергопроект було відкориговано ТЕО. Останні зміни передбачили використання ядерної установки ВВР-1000 чеського виробництва. Енергопроектом проведене обстеження конструкцій і ставка охолоджувача. Є узагальнений звіт, який розміщений на сайті ХС та НАЕК. За висновками експертів, значна кількість будівельних конструкцій проходить по нормах. Ті, які не відповідають, будуть або демонтовані, або виконані консерваційні роботи. Питання, яке часто хвилює мешканців зони спостереження, чи достатньо води для охолодження 4 блоків. Обстеження водойми охолоджувача проводив «Львіворгрес». У нас ставок охолоджувача загружений тільки в центральній частині. Тому при будівлі дамби, яку нам Київський проєктний інститут дав рекомендації стосовно її будівлі, яка буде направлена в сторону острога, її буде довжина 1300 метрів. В такій комбінації наша вода буде йти не по малому кругу, як ви бачите, а по великому, і задіяти всю поверхню нашого водосховища. Тому з водою питання теж вирішено. Я хочу вам сказати, що з осені 2018 року ми не закачуємо у нас ставок охолоджувач з річки Горинь, не закачуємо воду. З врахуванням світового досвіду експлуатації на нових блоках станції мають бути реалізовані додаткові системи безпеки. Введено 6 систем безпеки для запроектних аварій. Турбогенератор нових блоків планується харківський. Загалом буде залучено до 70% українських виробників обладнання. Геннадій Самосій дав відповідь, що вивезення відпрацьованого ядерного палива зараз здійснюється в Російську Федерацію. До 2020 року планується ввести сховище відпрацьованого ядерного палива в Чорнобильській зоні. Там зараз залучені кошти європейські, і до 2020 року планується ввести цей комплекс в експлуатацію. Значить, туди будуть відвозити своє паливо такі станції, як Хмельницька, Рівненська і Южноукраїнська. На Запорізькій це питання реалізовано у них на майданчику. Тому замість того, щоб оплатити гроші агресору, ми будемо його зберігати в себе на території. Як ви знаєте, це не відходи, в державному реєстрі нема такого поняття відходи, це відложений продукт називається. Тому рішення щодо подальшої його утилізації чи роботи з ним
буде прийнято в подальшому. Але я хочу сказати, воно розраховано на 100 років роботи наших атомних станцій. До депутатів райради донесено, що проходять транскордонні консультації з суміжними державами щодо ХС-3-4. Наша найближча задача – це довести вам громаді, яка проживає в 30-кілометровій зоні, щодо зміни нашому ТЕВу, провести актуалізацію обстеження. Ми, згідно чинного законодавства, повинні через 5 років, кожен раз, коли мінає 5 років, проводити обстеження. Тому у нас обстеження будівельних конструкцій заплановано в 2019 році. І наразі підписується договір з організацією, яка буде виконувати ці роботи. Ну і загалом, коли буде проведена вся робота щодо 30-кілометрової зони майданної громадськості, а також консультація з європейськими державами, плануємо направити, вірніше, він вже направлений в закон України про розміщення та проектування енергоблоків Хмельницької атомної електростанції номер 3-4 до Верховної Ради. Наразі він знаходиться в підкомітеті енергетичному, і там іде його розгляд. До 10% від вартості будівництва буде спрямовано на соціальну інфраструктуру регіону розташування АЕС в разі прийняття Верховною Радою законопроекту про розміщення, проектування та будівництво блоків 3-4 ХС. Це може стати поштовхом для розвитку населених пунктів району. В поновлений список об'єктів соціальної інфраструктури увійдуть всі пропозиції народних обранців Славутчини. Звернення громад зони спостереження будуть додані до документів та передані в комітет Верховної Ради. Дай Боже, щоб розпочалося те, тому що в 2011 році ми теж обговорювали, теж якісь ілюзії напрацьовували, але, на жаль, воно далі не пішло цього рішення. Тому, якщо буде розпочато будівництво і справді ці кошти підуть, тоді, я думаю, що можна коригувати буде і рішення, і домовлятися, але не всі питання вирішуються керівництвом атомної станції. Є НАЕК «Енергоатом», є Кабінет міністрів, є НКРЕ, тому і Верховна Рада. Тому якраз багато-багато питань – це до них. Я думаю, що ті депутати, які будуть знаходитися чи в цьому, чи в іншому залі, от, я думаю, будуть мати право далі звертатися і приймати рішення для того, щоб коригувати от якраз ці відносини. Сесія Славутської районної ради внесла зміни до рішення 2011 року і погодила будівництво 3-го та 4-го блоків на майданчику Хмельницької АЕС.